22 травня Рада Євросоюзу остаточно схвалила директиву, яка передбачає заборону в ЄС деяких одноразових пластикових виробів, для яких існує альтернатива. Тернопіль теж не відстає від світових тенденцій. З 27 травня стартував екологічний марафон. Сортують сміття, користуються екопакетами та відмовляються від пластику. Школярі Тернополя на власному прикладі показали, як зробити місто чистішим. Метою екологічного марафону є поширення екологічних знань серед тернополян, зокрема школярів. Організатори пропонують такий план на тиждень. Понеділок без поліетилену, йдемо в магазин з тканиною торбинкою. Вівторок без пластикової пляшки. Середа збираємо сміття, йдучи по вулиці. Четвер йду пішки на роботу. П'ятниця сортую домашнє сміття. Субота – екоприбирання в оселі. Неділя – перегляд фільмів на екотему. Особливою умовою участі у екологічному марафоні є щоденне висвітлення інформації і фото в соцмережах з використанням хештегів «Тернопіль Еко Сіті», «Екомарафон Тернопіль» та «Тернопіль без поліетилену».